Відкрита трибуна. Чи вигідно в Україні відкривати власний бізнес? Думаю, вигідно відкривати власний бізнес, тому що потрібно розвивати нашу країну. Я думаю, що вигідно, тому що зараз політика країни така, що трохи мало придержують там, і налог хоч і є, але можна щось пробувати. Невигідно, взагалі невигідно, тому що нету доступу для того, щоб розвиватися молодежі той же. Поэтому я і не работаю. Думаю, що вигідно, чому б ні, люди повинні розвиватися, зарабатувати, і кожен має на це право. Вийшло все залежить від стартапу та від ідей. Зрозуміло, що зараз державі не дуже вигідно тримати ці ФОПи, і бачимо, що самим часом їх починають просто чавити. Або касовими апаратами, або іншими законами. Бачимо, що багато з них просто або тікають, або закриваються. Я вважаю, що невигідно, тому що наша держава створила такі умови для малого підприємництва, що треба сплачувати дуже багато податків, і малому підприємництву дуже складно зараз вижити. Відкрита трибуна.